Доброго вечора, пане Валерію. Вітаю вас. Ленд-ліз для України, в чому різниця між тим, що було всередині 20-го століття для Радянського Союзу? Ну, дійсно, якщо говорити про назву, то історичні паралелі тут не випадкові. І це свідчення, яким чином сприймається цей законодавчий акт в Сполучених Штатах. Тобто тоді був Гітлер, нацизм, тепер рашизм, і в принципі от ленд-ліз символічно так і звучить. Я нагадаю, що в радянській історіографії говорилось, що ленд-ліз взагалі нічого там особливо не допоміг, все зробив Радянський Союз, але насправді ситуація така, що ми бачимо по багатьом позиціям без надходження по ленд-лізу не тільки зброї, не тільки техніки, але й навіть алюмінію, там станків, з яких виробляли снаряди в Радянському Союзі, навряд чи можна було би, ну, принаймні, втрати величезні були б населення ще більше. Тому, ну, отут такі два паралелі. Переможці через ленд-ліз, спільно союзники, і те, що там був нацизм, тут рашизм, якщо говорити про історичні паралелі. А ленд-ліз – це, ну, позика чи оренда. В принципі, це механізми надання цієї допомоги. Це позика, яку треба повертати? Тут є нюанси. Ми з вами зараз говоримо, коли ще якраз розглядається в Палаті представників цей законопроект. В Сенаті він пройшов, у Палаті представників очікується, що буде зеркальний прийнятий, ну, тобто той самий текст фактично. І в цьому тексті, що прийнятий, там записано, що ці всі моменти будуть узгоджуватися вже в безпосередній угоді з урядом України. Тобто, якщо брати за аналогію з періодом того періоду, то звичайно там були надання в оренду те, що надавалось, якщо воно використано, ну, фактично під час боїв втрачено, то звичайно не повертається. Якщо залишилось, то розглядається це якесь обладнання, чи може бути повернуто. А позика, там також були певні умови під кожну країну. По ленд-лізу отримав не тільки Радянський Союз, дуже багато країн, наприклад, Китай отримав так само по ленд-лізу допомогу. Тому оці всі умови, вони, ну, не визначені зараз в тому законодавчому акті, який надається. Зараз ви знаєте, що цей законопроект, він не допоможе спростити процедуру використання коштів, які вже надаються Сполученими Штатами. І тому ми знаємо, що більша частина коштів йде в вигляді, ну, грантів, безповоротної допомоги. Тобто це вже з періоду з 24 лютого, я думаю, порядка, ну, за офіційними даними Сполучених Штатів, десь 3,7 мільярда доларів. Тому я думаю, що очевидно, враховуючи спільне завдання зупинити супротивника, агресора, я не думаю, що ця допомога буде вимагати там від України величезних фінансових ресурсів в майбутньому. Бо ми робимо цю спільну справу, Америка допомогою, озброєннями, а ми на полі битви, ну, наші воїни, наша армія на полі битви. До речі, як не тільки Америка, і, ну, очевидно, що це вона зараз лідер, але дуже багато країн підключилось для такої допомоги. Говорю, на вашу думку, чи вже був переломний момент в цій війні, що, і чи можна вже бачити, куди і коли воно завершується на користь України? Це хороше питання, тому що переломний момент кожний, можливо, визначить суб'єктивно, по-своєму. Так, це воно, я про ваш аналіз, я не про навіть інстинкти і інтуїції, скоріше про ті дані, масиви, які ми, які маєте, які аналізуєте. Я розумію, що є ймовірності, да, є будь-які там ці кольорові лебіді, які літають і все змінюють. Тому я... Ну, тут мова про інше. Що ми вважаємо цю війну? Тому що війна, от така гаряча фаза і відкрита війна почалась в 2014 році Росії проти України.
До цього були певні спроби, але в 2014 вона почалася, а в 2022, в цьому році, це було широкомасштабне вже вторгнення, повномасштабне. Якщо говорити про цю оборону від цього вторгнення і результати цього конфлікту і цієї війни, то я думаю, що переламний момент і два етапи. По-перше, коли провалились плани стратегічні Росії зразу захопити Київ, фактично поставити під контроль українське керівництво, уряд і країну. Це провалилось, це був перший такий момент. А другий відбувається зараз, коли у всьому світі відбувається переосмислення, що Україна може не тільки встояти, але й перемогти. От зараз це відбувається. А якщо говорити стратегічно, то, я думаю, що говорити про історичну війну цивілізацій, цієї імперської, рашистської і цивілізованої, демократичної, де Україна бере участь, то це, я думаю, ще ми не дійшли до переламного моменту. Ми відвідали посол України в Сполучених Штатах Америки, що навалюється з 14 по 19 роки.